Знайомтеся, Богдан Пархоменко або ж Райру – художник, неокаліграфіст. Хоч і народився в Україні, 20 років свого життя митець провів у Японії. Там вчився мистецтву каліграфії у знаного майстра Рюсекі Марімото, а потім вирішив створити свій особливий стиль. Мені завжди було цікаво, як зробити 3D-іероглиф. Когда можно рассматривать каждую крупицу. Каждая рама, которая представлена, она сделана мной вручную. То есть мы берем дерево, я его шлифую вручную, и после этого подбираю, делаю специальный окрас, который гармонирует с работой идеально. Традиційного пензля Райру замінив на щітку, а туш – на прозорий клей та кольоровий пісок. Каже, таким чином надав ієрогліфам об'єму. Для того ж, аби хмельничани побачили і краще зрозуміли різницю між класичною та неокаліграфією, під час відкриття виставки в обласному художньому музеї Райру намалював ще дві роботи у двох різних техніках. Сам художник пояснює, від автора така робота потребує поєднання вікових канонів із спонтанністю та фантазією, а ще вимагає надзвичайної зосередженості. Тож, аби створити нове зображення, йому доводиться взагалі не малювати по кілька місяців. Всі ці іерогліфи рисуються не ті, які зараз печатаються. Основна маса – це ті старі іерогліфи, які ще рисувалися 3 тысячи лет назад, 4 тысячи лет назад. И они очень похожи на рисунок детский. А я еще дополнительно к этому придаю цветовую гамму. Каждая работа выбирает своего хозяина. В каждой работе заложен определенный смысл. И человек, как правило, выбирает ту работу, то, чего ему не хватает, либо то, к чему он стремится. На своїй виставці Райру представив ще й інсталяцію, котра дійсно захопила присутніх, бо кожен міг загадати бажання і, аби воно здійснилось, вдарити у дзвін та сісти на спеціальне крісло-трон. Це все для того, як пояснив сам митець, аби кожен відчув себе творцем власної долі. Триватиме показ робіт до 25 лютого в обласному художньому музеї.